Друзі, вітаю! Мене звати Єлена Тимків і ви на моєму рукодільному каналі. Зараз буде відео-відповідь на тег, який називається «Вишивальна комора». Цей тег вже досить давно придуманий, він вже так давно є на наших YouTube-каналах, але я тільки зараз на нього звернула увагу так прискіпливо, тому що мені стало цікаво знімати відповіді на теги. Завдяки Олі, яка зняла ось нещодавно відповідь на цей тег, то я і звернула увагу на цей тег. Хоча Вікторія з каналу Вікторія Кростіч вже вигадала його, здається, рік тому, ну, або півроку тому, дівчата, можу помилятися. То автор є Вікторія Кростіч. Дякую, Віка, за такі цікаві запитання. Тут є 20 пунктів. Зараз потроху буду на всіх них відповідати. Дякую всім тим, хто дивиться зараз моє відео, яке вийшло якраз тег зі мною в кадрі чи ні. То, як бачите, я продовжую таку традицію для себе знімати обличчям в кадр саме такі розмовні відео. То перше питання. Так, чи є у вас вишивальні запаси? Так, в мене є вишивальні запаси, їх багато. Чесно кажу, відверто не рахувала, скільки саме. В мене є відео про мої рукодільні запаси. На той момент, я, здається, намагалася порахувати, але потім я зрозуміла, що це мене лякає, їх об'єм. Не через те, що мені не хочеться їх мати. Ні, я мега щаслива, що вони в мене і є. Дійсно. Це мій такий, знаєте, запас, моя така золотий запас. Мій стабільний золотий запас. І я мега щаслива, що я вкладала в то кошти, тому що інакше я б вкладала щось зовсім інше. Наприклад, не знаю, там книжки, котрі я дуже люблю, і в мене вдома велика бібліотека. Але так само все склалося, що я вкладала кошти в вишивку, вишивальні набори. Наборів, мабуть, більше, ніж 250, може 300, не знаю. Я кажу, якщо я буду порахувати і набори, і схеми, то буде набагато більше. Набагато більше. Не хочу рахувати, тому що просто мрію довго-довго жити і вишити все-все-все, звісно. Ну, а там далі буде видно. Буду мріяти, ще буду супер здорова і супер продуктивна. Ну, можливо, про це все мріє кожен з нас з вишивальниць. Але через те, що частина наборів в мене зараз і в квартирі, і на дачі, ну і ще частина є в Варшаві, то їм не тісно, їм нормально. Ну це такі вже справи, дійсно. Так, це друге питання. Коли в ваших запасах з'явився перший набір? Вишитий він чи досі в запасах? Мій перший набір, звісно, вже вишитий. То були набори компанії Anchor або компанії, взагалі не знаю котрої, там були просто схема якась і нитки DMC. Я купувала ще самі перші такі, більш де були нитки DMC, я купувала і нитки Anchor в Цумі. Так, у нас в Києві в Цумі на другому поверсі, здається, був якийсь малесенький магазин, там була якась різна штука для шиття, вишивання, чогось там різного-різного. І там були ось ці такі якісь дивні набори, де були нитки DMC і нитки Anchor цілими мотками. Такі якісь набори, але ті набори я вже вишила давно, і вони, ці вишиті картини, вже висять в мами вдома. Також були якісь набори компанії російського виробника. На той момент, ну, я купила, чи чоловік мені купив щось, там був на Петрівці. Але самий такий, ну, більш-менш старий ще є з наборів, котрі точно в запасах, ну, років так 10, не менше, то вони є ще не вишиті. Так, так, є такі. Дійсно, це набори компанії Dimensions або Dimensions. Це така частина питання, як правильніше і як нам знайоміше вимовляти назву цього виробника. Що скажете? Як вам? Яка назва для вас правильніша? Найстаріший житель запасів. Чому він не вишитий? Зараз покажу, що є в мене з найстарішого в запасах. Ось тут є три дизайни. Один з них є американець. Компанія Dimensions. Ось цей набір, оці коні у струмка. Horses by a stream. Ми колись мешкали на Оболоні, квартира в нас була, і я точно знаю, що цей набір переїхав ще з тієї квартири, а то було вже так років так давненько. Можливо, я його навіть скривала, я думала, що його буду вишивати, але він цілий, не початий абсолютно. Чому цей дизайн не вишитий? Тому що на той момент, коли я лише вчилася вишивати, лише починала вишивати такі відомі, коли я познайомилася взагалі з таким виробником, я боялася братися за такий дизайн. Я боялася, що я його не подолаю, бо він великий, чи щось там ще буде дивного. Тобто якось боялася. Кажу чесно, я на той момент боялася його вишивати. Чому він зараз не вишитий? Мабуть, через те, що в мене багато є вибору, і я прибираю саме те, що мені цікаво в конкретний момент, конкретний день сьогодні вишивати. Але, ви знаєте, я люблю вишивати коней. Ось там далі є одна вишита робота, якраз це кінь. Знаєте, настрій така штука, натхнення взагалі не пояснити ніяк. Це виключно все за роздумом, на той момент настроєм, якоюсь там думкою потрібною. І є два ще дизайни, так само від компанії Dimensions. Це теж мої найдавніші такі складання в мою комору, в мій вишивальний запас, котрий я склала у своїх шафах. Так, найперший, найдавніший, це, мабуть, цей був дизайн. Була така мода вишивати цю серію. Два дизайни абсолютно з однією жінкою в червоній сукні, котра десь гуляє, десь ходить. Я дуже мріяла вишивати ці дизайни. Я їх хотіла, це була моя мрія. Це на той момент, мабуть, був самий-самий бажаний такий проєкт. Я купила перший, потім другий, і це було таке найсильніше бажання вишивати їх. Мода змінилася, смаки якісь там перейшли, і, як бачите, до сих пір я не вишила ці дизайни. Ця жінка, вона чекає мене, і я впевнена, що дочекається, тому що, знаєте, ніколи не кажу, що не стану цього вишивати. Поки лежать. Ці два дизайни були випущені в 13-му і 14-му році, тому що тут я вже маю позначки, коли ці дизайни були вироблені. Четверте питання. Найсвіжіший придбаний набір. Остання покупка. Найсвіжіший набір, мабуть, такого немає, саме набору. Можливо, якісь там були набори Mill Hill, але то не такі вже є, якби Mill Hill – це класно, але я їх не рахую такими вже значними великими наборами, котрі там треба було би вишивати. Саме свіже, що я купила нещодавно, це я купила ось таку схему. Це схема від Нори Corbett Christmas Tree 2009 року. Я дуже хотіла вишивати цей дизайн, я не могла знайти довгий час схему, але мені пощастило. Дівчина з різних причин продавала свої запаси і продала ось таку гарну схему від Нори Корбет. І також вона продала абсолютно всі матеріали, тобто тут гора бісеру, потрібні трежерси, все, що потрібно, щоб вишивати цей проєкт. Тільки нитки треба докупити. Також вона продавала основу, ось така зелена гарна основа, 28 каунт. Точно не знаю, що саме це за каунт, можливо, це кешл, такий зелененький, або все ж таки, мені здається, що це не 28-й, а 32-й каунт. За ключем тут треба, щоб був Белфаст 32-го каунту. То це мій самий свіжий, можливо сказати, набір, тому що тут є і схема, і бісер, крейнік, і тканина. Хоча ще немає тут ниток, саме ниток, котрі тут потрібні, а тут потрібні ще й нитки. 5 кольорів неабияких ниток. Crescent Colours Hand Dyed Floss. Тобто ще якісь там дуже шовкові нитки, здається, кольорові там різні. Побачимо, ще буду їх шукати. Ось це ще було саме останнє придбане, це були книжки. Одна книжка з Хардангеру, потім книжка з схемами від Veronique Enginger і ще одна книжка з схемами теж Veronique Enginger. Як бачите, це такі новорічні, а це такі по сезонам схеми. То я мріяла давно, і ці книжки, вони французькою мовою, а ця книжка з Хардангеру, вона англійською мовою. Це, ви знаєте, я закохалася в Хардангер, і книжки від Ivette Стентон мені просто дають натхнення. І що саме класне, в цій книжці є схема вишиванки білим по білому. Тут не так багато в ній вишивається, тільки манжети, рукава і воріт. Він дуже такий елегантний білий воріт. Не така ця вишивка, це не як вишиванка українська, така, як ми знаємо, відома нам, а більш така вона елегантна, все ж таки скандинавська, мені здається, але дуже-дуже вишукана. Коротше, я зачарована нею. Найулюбленіший набір запасів. Чому не розпочатий? О, це дуже класна історія. Ну, набір зараз я вам не покажу, а покажу одну схему. А ні, не скажу, що він... Добре, давайте так. Трішки перероблю питання, і це буде так. Була цікава історія про один набір. Я була в давній якійсь там подорожі, і в той момент якраз я познайомилася з дівчиною, яка продавала дизайни і набори від Dimensions Sunset. І я була в подорожі дуже далеко, і там інтернет майже не працював. І треба було заходити в інтернет через різні там додаткові програми. І я побачила цей дизайн, я написала, кажу, почекайте, не продавайте, будь ласка, я хочу купити цей набір, я хочу. Нарешті я його купила, але бачите, це, мабуть, який це був рік, 10-й, може, не пам'ятаю, давно, хотіла сильно, купила його, але, як бачите, до сих пір він не початий, не вишитий. Це не набір з шармами, зовсім ні. Тут можна пришити багато шармів, але цей набір, саме набір, він класний, я люблю вишивати такі тематичні рукодільні кімнати, я хотіла його вишивати, але потім мені трапився набір від Anchor, теж на рукодільну тему типу семплер, і я його вишила первіше, ніж цей. Чому? Тому що, можливо, мене лякає кількість деталей, котра тут є, і хоча, насправді, тут 14-та аїда, здається. Так, тут 14-та аїда, айворі колір, і, можливо, не все так важко, але не знаю, якісь вигадені справи, вишивання манить кожен день новими проєктами, новими дизайнами, і наздогнати це бажання само себе інколи буває досить важко. І повернутися у той момент, коли я мріяла про вишивання, саме цього проєкту досить важко. А ще є в мене схема. Дуже-дуже я її хотіла. Мріяла вишивати один дизайн, один проєкт, але мені страшно. Тому що треба вчитися багато. Це не хардангер. Ні, хардангер я тепер не боюся. А ось цей проєкт, оця схема від Hands Across the Sea Samplers вишивається не хрестиками, а різними іншими швами, іншими техніками. І для того, щоб мені його почати вишивати, треба купити книжку. Там якась книжка, де навчання є саме про ці схеми, про ці шви, котрими вишивається цей дизайн. Він дуже гарний, я його дуже любила, дуже хотіла, він вишивається і шовком. Не такий великий ключ, можна вишивати шовком свадалже, можна вишивати шовком 100.3 і можна в DMC є. Ключ не величезний, нормальний, але просто схема важка. І треба ще закластися книжками по швам, щоб кожен стібок розбирати, щоб кожен стібок вишивався так, як треба, як описано тут. Тому що, мені здається, цей дизайн, він навіть мав би бути типу двостороннім, тому що він з двох сторін якось дуже подібно виглядає. Дай Боже, коли вишив, в мене ще якийсь там новий крок догори моїх вишивальних якихось можливостей і моїх вишивальних знань буде ще кращий. Найдорожчий набір. Розкажіть історію його появи. Яка ціна? Найдорожчий набір. Не знаю, дівчата. Можливо, це навіть не набір, а схема. От так от, щоб я сказала, що він був би найдорожчий, якийсь Dimensions, щоб мені так був би так, який був, я довго його шукала, він якось був би дорогий. Цього я не пам'ятаю. Знаю точно, колись я дуже мріяла вишивати дизайн від Anne Thomas, від Hands Across the Sea Samplers. Це такий голуб, як його називали, Волтер, коли придумали ту схему, випускали, там була якась історія про Волтера, то я мріяла, дуже мріяла вишивати той дизайн. І я не могла його знайти довгий час. Ми з знайомою шукали його, просто ми не могли знайти не шовкових ниток, не схему швидко, щоб просто негайно сісти його вишивати. Я пам'ятаю, наші такі якісь постійні тривоги, що той дизайн зникне, що неможливо купити нитки, а нам треба зараз просто негайно. Я пам'ятаю, як ми шукали, намагалися знайти максимально швидко, прискорити, пришвидшитися, знайти тканину, щоб там була саме та рекомендована, яку рекомендував нам виробник. Я пам'ятаю всі ці наші заморочки з Аллою. Дякуючи їй, в мене є і нитки, і схема, і тканина. Все вишивається. Ну, тканину я замовляла, наприклад, у Світлани Сухової. На той момент вона фарбувала гарну тканину. Дякую їй. Ну і ось те, що я вам розповідала саме про цю ялинку. Я теж її сильно хотіла, але не скажу, що я її там бігала, розшукала. Я її постійно просто перевіряла різні сторінки. І точно знаю, що якщо дизайн ваш, він буде у вас. Я не знаю, як так трапляється, у мене принаймні в житті так є, що якщо я хочу якийсь дизайн, він поступово якось сам до мене приходить. Ще був один дизайн, дуже я хотіла вишивати слони. Так, в мене така є картина «Вишиті слони» від Dimensions. Проста серія. Я мріяла, просто то була якась моя така нескінченна, величезна мрія вишивати той дизайн, і я не могла знайти на той момент схему. Та і зараз та схема досить рідко трапляється в продажу. Я якусь схему знайшла, схему якусь там перенабір якийсь дивний роздрукувала, збирала нитки з своїх наборів Dimensions, на той момент ще не так багато було вишито. Коротше, все там щось таке збирала, мріяла просто про те, щоб воно в мене було. А потім раз в Києві, реально, жінка в Києві продавала. Ми просто зустрілися на Майдані, я їй гроші віддала, вона мені набір, я потім цей набір вишивала. Все. Це просто якась магія. Питання номер 7. Набір, який викликає сумніви. Передумали вишивати, можливо, хочете продати. Ну, такий набір, щоб я не хотіла вишивати зовсім. Я маю на увазі от з тих наборів, котрі я маю. У мене немає таких наборів, котрі я не хочу їх вишивати через те, що вони в мене або не подобаються, або якось там не цікаво типу стало. Саме такої варіації немає. Але є набори, котрі я купувала і тепер продаю реально. Це набори російського виробника, котрі я просто передумала вишивати і не хочу їх мати в себе в колекції. Я якось заміряла свої якісь, можливо, інтереси, і я передумала їх, ці дизайни, вишивати. Тож я їх дійсно зараз продаю. Чи купуєте тканини, нитки, бісер про запас? Чи всі вони є під конкретні процеси? Це питання номер 8. Я купую тканини про запас, це дійсно. Я люблю тканину номер 32, маю на увазі каунт, тобто це Белфаст. Я Белфаст люблю вишивати, на Белфасті люблю вишивати. Але зараз я також дуже полюбила вишивати на більш мілкому каунті, то це 36-й, 40-й каунт. Оці каунти я полюбила і різні кольори я їх купила. Але найбільше, що я купила зараз в останній рік, 2022, то я купила білого кольору різних каунтів. Оце дійсно я зробила, і якщо раптом мені потрібен буде якийсь там колір, котрого нема в продажу, то я можу його пофарбувати і сама, і мені не потрібно буде чекати той чи інший колір. І в мене ще досить багато є тих запасів, котрі я робила раніше, і 32-го каунту, 36-го каунту. Колись ще замовила собі багато таких відрізів різних Pictures Plus. От бісер у мене набагато менше. Я бісер не купувала просто так. Вони в мене є під всі проекти, котрі я там планувала вишивати. Деякі є дизайни від Нори Корбет, деякі дизайни є, Мірабілія, хоч автор той самий. Але так, що просто я бісер не купувала абсолютно. Є бісер, котрий я зібрала з вишитих Mill Hillів, я його відсортувала і він в мене лежить. Але той бісер не куплений спеціально, він вже є залишками від вишитих проєктів. Нитки DMC. Я їх купувала просто так, для того, щоб в мене була колекція. Це дійсно є. Саме так, то я хотіла зібрати всі нитки, палітру ниток DMC. Хоча я тепер вже маю і навіть дублі, і навіть потрійні комплекти. Маю на увазі 3 мотки, 4 мотки різних ниток, які якось склалися, що я не подивилася, не перепровірила, і вони в мене є затроїлися, зачетверилися навіть. Питання номер 9. Як часто купуєте щось рукодільне? Прив'язуєтесь до якогось особливого моменту, дати, чи так просто, коли захочеться? Я не купую рукодільне просто так. Я купую лише, коли подобається. Тобто я не прив'язуюся там до дня народження, щоб це був саме подарок на дня народження. Просто ось, наприклад, в мене було там, щось я побачила, саме ножички. Я захотіла саме ці ножички, то я їх собі купила. Якщо, наприклад, мені подобався цей дизайн від Нори Корбет, і він був в продажу, а я мріяла довгий час його знайти, і його не було, то я його купила тоді, коли він з'явився в продажу, тому що його просто так не знайти. Наприклад, я колись хотіла собі зробити подарунок, був такий момент, ще Мільфльор тоді працював магазин, і там продавався цілий комплект ниток, схеми, бісеру, все-все-все до мандали Rose Lights. Я тоді пошкодувала грошей, там були якісь свята, були знижки. І я щось подивилася, думаю, ну, є в мене час, потім замовлю. А час сплинув, набір купили, той повний комплект всього купили. І я так і не купила, залишилася. І тепер збираю сама весь той матеріал, який потрібно, щоб вишивати саме ту мандалу. Ну і є моменти, що треба було купити собі той подарунок на свято, коли там була якась вигідна акція, і вже мати той набір. Бачите, буває різні варіанти. Або ти купуєш під дату, або ні. І от, наприклад, я також колись собі на День вишивальниці теж на Мільфльор купила собі дизайн від Janet Douglas. Той семплер, який я зараз вишиваю. Я його купила і собі, і нитки. Там був такий пак, так називаємо, шовкових ниток, там була схема, і все це я купила на Мільфльор. І я потім його вишиваю, я щаслива. То було добре, що я вирішила собі на День вишивальниці зробити такий класний подарунок. Це все залежить від вас, як ви ставитеся до того, чи треба дарити собі подарунки саме конкретні дні, підгадуючи саме під якісь вигідні, не знаю, може там акції якісь. А просто у вас, може, є гарне натхнення, на той момент є кошти, то якщо співпадає і можливість, якісь там гарні скидки і наявність товару, то тоді, звісно, так я і купую. Якщо зараз я щось побачу, те, що чогось мені не вистачає, тоді я докуповую. А зараз так просто, я не так часто зараз заходжу в магазини, просто скролити, дивитися, а що ж там є. Ні, я дивлюся анонси, наприклад, виробників. І якщо мені сподобався той дизайн конкретного виробника, тоді я дивлюся, тоді підгадую, може якась акція буде, щоб його ту схемку придбати. Найулюбленіша фірма – виробник наборів, якщо така є. Ну, це був Dimensions. Dimensions залишається Dimensions. Я люблю Dimensions, тому що це постійно гарантований крутий результат. Щоб ви не вишивали з Dimensions, у вас буде гарантований ідеальний варіант, тому що Dimensions відшиває свої набори, відшиває свої схеми. Вони, хоч вони кропіткі, але тут не мільйон ниток, тут пророблені абсолютно всі схеми. Тут немає там мільйон одиночок, деяких поодиноких хрестиків. Тут все продумано, все прораховано авторами, дизайнерами, виробником. Тут є нитки, ідеальна основа. Ну, тобто, якщо ви бажаєте, наприклад, щось вишивати, щоб у вас не було по набору, наприклад, хочете, наприклад, ось, ну, покажу, у мене є такий набір. Тут іде Аїда. А якщо б я вишивала, то я б взяла б вишивати на льні. Але навіть якщо я буду вишивати цей дизайн на Аїді, то він буде 100% ідеальний. Йому не потрібно нічого специфічного додати ще, щоб він був ідеальний. Ви берете, вишиваєте і маєте просто шедевр. Але також можу сказати, що якщо ви вишиєте що-небудь з дизайнів від Veronique Enginger, з книжки, і будете йти по ключу, візьмете якийсь гарний рівномірну основу, то у вас буде 100% так само чудовий результат. Тому вибирати саме вам, що вам подобається, вишивати по схемі чи вишивати по набору. Але я люблю Dimensions, я люблю Hands Across the Sea Sampler, і я люблю Mill Hill, тому що Mill Hill – це теж чудові дизайни і виробники. Хоча в мене є найстаріший набір Mill Hill, який я купила, навіть не пам'ятаю коли. Я мріяла про ті дизайни. Зараз я вам їх покажу, а то чуть не забула. Ось такі два старезних навіть дизайни від Mill Hill. Ніколи не бачила, щоб їх хто-небудь вишивав. Ось в мене є такі два набори. Я мріяла про них, я їх купила. Навіть не знаю, котрого року це випуск. Їх щось ніхто не вишиває. то мені треба вже їх почати та й вишивати, щоб і себе підзадорити, і вам показати, які ще є у виробника класні дизайни. Яка кількість наборів цього виробника в запасах? Ну, якщо ми кажемо про дизайни, набори від компанії Mill Hill, то в мене великих наборів Mill Hill, мабуть, штук 25, може, ну, десь 25. А маленьких так само штук 30 є, можливо. Не рахувала. От чесно вам скажу, після того, як я показувала останній раз набори, які в мене є в моїй скрині, так називаємо мій золотий запас, то я після того навіть не рахувала. Також люблю дуже JustNan. JustNan люблю, і це гарантовано ідеальний варіант вишивки дизайну теж. Що б ви не вишивали від JustNan, головне, наберіться терпіння і вишивайте. Ви получите просто цукерку. Також дуже люблю набори від Dimensions, але теж не рахувала, скільки на цей момент є. Ну, можу сказати, що 250, може більше, не знаю. 12 питання. Улюблений магазин чи група, сторінка, де купуєте вишивальні товари? Чим подобається? Важко сказати, тому що я не купую постійно одного і того самого продавця. Останній час, за цей рік, котрий минув, я купувала товари точно у Лелітці, точно в Мережки купувала, магазин Мережка у Львові, точно купувала у Марини, в рукодільниця, та, що є в Інстаграмі, так, і в Вайбері, так. Раніше багато чого я купувала в Осьміношки, у Ліни в групі, у Тані, рукодільниця Міс Фокс, щось так, можливо, щось наплутала, вибачте. Дуже-дуже давно купувала деякі товари в магазині Моня, але то було так давно, що, ну, не можу сказати, то я фізично в той магазин не приходила, а якийсь набор чи два там купувала, був такий момент. Багато з Dimensions я колись купувала на Амазоні сама, це було точно. Колись в магазині Hobby Mom купувала товари у Наталі. То були набори від компанії Лукас, Мережка, виробник, потім, що ще там купувала, інколи Dimensions у Наталі купувала, також купувала там Чарівна країна. Зараз останні рази все ж таки залишилася рукодільниця, Лелітка, Мережка, Амазон і Каса Чиніна. Так, останні рази декілька раз я замовляла на Каса Чиніна. Чим мені подобаються ці магазини? Вибором товару, найперше, де я порівнюю деколи ціну на товар, і якщо мені подобається в тому чи іншому магазині, то я обираю саме через скільки це стоїть і скільки буде коштувати доставка. Питання номер 13. Про який набір чи схему з матеріалами мрієте? Я дуже мрію про один дизайн від Janet Douglas. Це дизайн такий семплер. Це був анонс цього року, і там дуже дорога схема, просто неймовірно дорогий пак ниток, котрий потрібен. І ось той дизайн, якби в мене він з'явився, я б його почала вишивати, незважаючи на все те, що в мене почато і зараз вишивається. Не знаю навіть, про що я там не так багато мріяла про Вікторію Семплер. Я багато мріяла більше про Джанет Даглас дизайни. Так, от про її схеми я дуже-дуже її люблю, і вони мені більш подобаються навіть, чим дизайни від Вікторії Семплер. Номер 14. Який набір запасів лячно розпочинати? Ну от саме якраз лячно розпочинати мені дизайн ось цей. Тому що в ньому багато дивних стіпків. Коли багато чого нового, саме з стіпками, коли ти не можеш просто сісти відпочивати на хрестиках, тому що тут взагалі хрестики лише тут в літерах десь внизу, і нема на чому відпочивати. От я люблю, коли навіть є важкі частини, але так, щоб можна було трішки брати і відпочивати, вишиваючи. Тобто там важко, а там пішла трішки нижче, або в якийсь другий куточок, і там буде трішки легше вишивати. Не те, що плячно, але я розумію, просто через розміри, через той об'єм, скільки треба працювати, мені не хочеться починати дизайн від Dimensions, саме Gold колекції, тому що я дивлюся, що я дуже мало вишиваю дизайнів від Dimensions Gold колекції, хоча в мене є їх багатенько в запасах, але Golden не починаю зараз, поки не вишив хоча б той Gold, котрий я зараз вишиваю. Я вам його зараз покажу. На цей момент в мене вишивається оця дівчина, східна елегантність, так називаємо, так вона здається. Дівчина така гейша, в мене вишитий є парубок, якби її пара. І ось в мене ця дівчина вишивається досить давно. Я почала її кілька років тому, але до сих пір не вишила. То поки я її не вишию, я не почну дизайн від Dimensions, наступний Gold колекції, тому що не хочу, щоб ось такі величезні набори лежали початими і не вишивалися. Номер 15. Ви серійна вишивальниця, чи збираєте всі набори з однієї серії? Інколи я дійсно серійна вишивальниця. Не можу сказати, що прям всі набори серійно мені так якось вишиваються. Остання серія, яку я вишила, це була ця така фея від Mill Hill. І я вишила її саме першою, а останню, та фея, яку я зараз вам показую, ось фотографію, фея на клубочку з нитками, я її вишила саме через те, що це була би пара до цієї гарної дівчинки, яка сидить на катушці з нитками. А також можу сказати, що якщо ви не бачили той гарне відео про мою величезну колекцію з 12 сант, то дуже раджу подивитися саме це відео. Із серії я вважаю ось цю розкішну колекцію моїх санд, котрих я маю аж 12 штук вишитих. І про всі ці санти я розповідаю, як я їх збирала, як я їх вишивала. І в мене є кожний цей санта, зараз ще буду показувати, у мене їх є вишито аж 12 штук. Ось такі гарні дідугани. Їх реально є ціла велика гірлянда, то можна сказати, що я інколи є серійною вишивальницею. Це є дійсно такою частинкою мого вишивального життя, що якщо мені подобається якась така серія, то я намагаюся її повноцінно вишити і зібрати таку колекцію. Скільки наборів з ваших запасів було вишито за останні 1-2 роки? Наприклад, 2021-2022 рік. Важко сказати, скільки наборів було вишито з запасів. Давайте подумаємо, як я можу це перевірити. Зараз намагалася поскролити свою ленту Instagram, де я зібрала висновки за минулий 2022 рік. І в мене там багато вишитого всього є. Якщо дивитися на схеми JustNan, на схеми, котрі я вишивала, навіть на набори Mill Hill, то там, приклад, приблизно буде 20 схем, 20 наборів я вишила за той рік. Не можу сказати, що все це є наборами, тому що де, наприклад, ми кажемо про дизайни з JustNan, то там схемки. Там лише пак, наприклад, з бісером, а нитки – це не є частиною того комплекту. То і там також була ця схемка від Mill Hill, і багато наборів Mill Hill, деякі невеличкі дизайни від Dimensions, котрі були типу набор, там де були зібрані нитки, схема, майже набір, але просто те, що там були такі старезні дизайни, такі раритетні від Dimensions, і їх не було в продажу, то там була така зібрані нитки, схема і ніби набір. То все разом десь 25 різних вишивок було вишито за минулий рік. Маю надію, що в цьому році я позавершую дизайни, котрі були початі раніше, і це теж буде частиною закриття того гештальту з недовишитих дизайнів. Скільки ж наборів комерційні на цей час? Не знаю, чесно, відверто не знаю, але більше, ніж 250. 300, 400, якщо зі схемами набагато більше. Дівчата, не рахую не для того, щоб не сказати точну цифру, не рахую для того, що просто мені це не цікаво. Я купую товари, які мені хочеться вишивати. А скільки їх наразі в мене є, то яка різниця? Вони вже в мене є. І все, це не є магазин, це не є склад. Це лише мої бажання, котрі перетворилися в реальність. І це не сталося за один рік. Це все в мене склалося ще. Я вишиваю вже мій досвід, 23 роки, здається, вишивальних. То весь цей час я постійно щось купувала більше, ніж вишивала. І так це все зібралося за ці 23 вишивальних роки. Але все одно я вірю, що 99,9% всього буде вишито. Такі в мене є плани та мрії на мої вишивальні запаси. Ну і ось дивіться, якраз 18-те питання. Чи обтяжують вас ваші вишивальні запаси та їх кількість? Ні, не обтяжують. Ніскільки, абсолютно ніскільки вони не обтяжують. Тільки ті дизайни, котрі я передумала вишивати, коли зробила деяку ревізію, я би хотіла, щоб ці дизайни просто продалися, ці набори продалися. Вони мене не обтяжують. Якщо вони не продадуться, я розберу нитки і буду вишивати просто тими нитками, не ті конкретні дизайни. І все. Більше нічого з ними не станеться такого, тому що я впевнена, що я можу підбирати нитки до будь-яких нових проєктів, котрих в мене нема наразі на той момент. Але це означає, що я вскрию різні дизайни, вскрию нитки, повитягую і буду вишивати щось наступне. Це буде просто самопідбір. Все. І це не означає, що я не хочу чогось нового. Я постійно хочу чогось нового. І це означає, що життя триває, що ми живемо, коли ми маємо бажання, ми живемо. 19. Придумайте своє запитання та дайте на нього відповідь. Питання таке. А чи обтяжують вас ваші вже вишиті картини? Можу сказати, що інколи, коли я дивлюся на свої вишиті картини, деякі з них зараз я би не вишивала, не втрачала би час на те, що я вишивала колись. Але, якби я того не вишивала, я б не мала цей досвід, котрий я маю зараз. Шкода, що на моєму шляху не зустрілися на той момент дівчата, котрі швидше прискорили б мій вишивальний досвід, навчили б мене чогось більш цікавого або привели мене до більш цікавих схем, наборів. На той момент, коли в мене був той чи інший досвід, то я, можливо, вишивала б більш такі, не те, щоб важкі, а більш вишукані роботи, можливо, або мала би якийсь більш вишуканий смак. Ну, будь-щось таке, що, коротше, тепер я б не вишивала. І є такі дизайни, котрі, я думаю, наші, то я вишивала. Але це все досвід. То ви. Чи обтяжують вас ваші вже вишиті картини? Так, 20-те. Передайте тег далі і відмітьте ту людину, від якої було б цікаво почути відповіді на ці запитання. Дівчата, я не знаю, хто ще не відповів, так як я, на тег цей конкретний вишивальна комора. То якщо ви, будь-хто ще не відповіли, будь ласка, відповідайте. Відповідайте, буде дуже цікаво почути ваше ставлення до вишивальних запасів, до вашого масштабу запасів, до того, що ви робите з вашими запасами, вишиваєте чи ні, чи як швидко ви його накопичуєте. Розповідайте, буде дуже все цікаво послухати. А з вами була я, Єлена Тимків. І якщо ви ще маєте питання до моєї комори, то пишіть, будь ласка. Буду рада відповісти. Всім па-па!